Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про ситуації, з якими стикаються ветерани АТО, ООС. В нашій студії ветеран Богдан Кириченко та юристка правозахисної групи «Січ» Віталія Серебрянська. Богдан Кириченко – ветеран. Закінчив Придніпровську з Державну академію будівництва та архітектури за спеціальністю технолог будівельних конструкцій. Із травня 2014-го служив в батальйоні «Донбас». Через контузію та травми в боях отримав інвалідність. Хобі – спорт, улюблена страва – борщ. Віталія Серебрянська – юристка громадської організації «Правозахисна група «Січ». Закінчила університет митної справи та фінансів. Отримала премію Дніпропетровської обласної ради у сфері соціально-правового захисту дитинства, материнства та батьківства. Хобі – допомога дітям. Улюблена страва – чизкейк. Богдане, Віталія, вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Богдане, я знаю, що ви вже багато років боретеся з системою і вже є такі успішні приклади там, де ви перемогли. Давайте розпочнете, розкажете, які ситуації відбувались і як вдалося все ж таки отримати перемогу. Так, ну, були ситуації, коли повернувся. Перша, ну, така сама серйозна ситуація, це треба було добитись операції, ну, своїй дружині, пересадка нирки. Паралельно шукали, ну, я тоді поранення отримав. Вона була в такому стані, що лікарі не давали жодного шансу. І гроші заробляти на сьомні квартири ще було важко. І звернувся просто до місцевих органів, знав, що і держава, і Європа виділяють гроші для переселенців, атошників переселенців, на ремонт гуртожитків, всього. Просто попросив кімнату в гуртожитку. Ну, на що, якби, ну, отримав негатив. Ну, як, одразу негативно відповідь, так? Не вийшло, давайте ще зазначимо, що ви переселенці з так, Донбасу, так? Так. І мене здивувало, що, лишивши там кілька своїх квартир, я свою, дружина свою, потім, захищаючи країну, ми втратили здоров'я, ти звертаєшся, тебе не можуть поселити навіть у гуртожитку. Ну, пішов на принципи, став добувати своїх прав, знав, що по закону полагається житло, ну, зібрав пакет документів і став на чергу, виходить. Ну, все по закону робилось. Просто, щоб отримати кожну бумажку, кожен папір, ти стикаєшся з определеними проблемами. Люди на місцях або не знають законів, або їх перекручують, не хочуть їх знати. Ну, приходиться усюди добиватись. Я так розумію, що шукаєте допомогу, щоб з цими папірцями, з усіми справитися. От, наприклад, як Віталія прийшла на допомогу разом зі своїми колегами, так? І вже приймала участь потім, наскільки я знаю, в питаннях землі і в подальшому, саме зараз, так? Чи питання підтвердження інвалідності, щоб було безстроковим, вирішується. Віталія, розкажіть, будь ласка, от, наприклад, Богдан, ви самі знайшли правозахисну групу і звернулися, чи яким чином все відбулося? Мене в першій справі допомагала, зараз, здається, директор правозахисної групи «Січ», це така Ольга Волинська, я їй дуже вдячний. Другі дві справи вже мені ось Віталіночка допомагала. Це, ну, все правозахисна група «Січ». Це добре, що такі організації існують. Наприклад, «Січ» я знаю як одну з небагатьох організацій, які справді працюють, тому що я звертався, ну, про допомогу і Міністерство ветеранів,
І напряму к чиновникам, ну, всюди таке, там, обіцяють, і справ ніяких, ну, одні слова. А тут так, мені допомагали повністю юридичний супровід, висвітлювали це все, знову ж таки, на всю країну, тому що є ще чесна журналістика. Ну, дякую, що в нашій країні ще існують, ось я ж кажу, такі правозахисні організації, ще й чесні журналісти. Тому в кількох справах вийшло, ну, здобути перемогу, можна сказати, змусити закон працювати. Віталія, а як зазвичай ветерани самі звертаються, знаходять вас десь, чи в месенджерах, чи взагалі на номери телефону телефонують? Так, у нас є і сторінки у соціальних мережах, і сайти, і номери телефонів. І ми самі іноді приходимо і в госпіталі, надаємо контакти, і у центри комплектування, раніше військкомати. А загалом, так, люди, які потребують правової допомоги, правових консультацій, вони самі знаходять і самі звертаються до нас з різних питань. Я так розумію, що допомога безкоштовна, так? Так, ми надаємо правову безкоштовну допомогу. Зрозуміло. А як ситуація з Богданом? От, яким чином юридично допомагали от в процесі, так би мовити, боротьби з системою, так, з цими питаннями, з якими не згодні були? Ну, особисто я займалась справою по землі. Справа в тому, що коли Богдан отримав землю, а це був нелегкий процес для Богдана, і він тривав довго, ще й після цього нелегкого процесу отримання землі під будівництво житлового будинку, поліція Самарського району чомусь вирішила, що Богдан незаконно володіє цією земельною ділянкою, і намагалися накласти арешт і скасувати рішення Дніпровської міської ради щодо виділення цієї землі Богдану. От, і, ну, тривав, хоча насправді за законом ветеранам є можливість отримати, так, звісно, такі ділянки. За земельним кодексом України, як ветерани, а то так і інші громадяни мають право отримати декілька земельних ділянок у власність безоплатно. Для цього їм треба звернутися у Дніпровську, ну, якщо це в Дніпрі, в Дніпровську міську раду або в місцеву раду там того міста чи селища, в якому вони проживають. Із заявою, потім отримати дозвіл, потім розробити проєкт цієї земельної ділянки, знову узгодити, якщо там якісь додаткові необхідні документи, як погодження з водним кадастром чи ще з якимись органами, як сталося із Богданом, то цей процес затягується надовго. Але за законом ветерани то мають право отримати безкоштовну власність земельні ділянки і під будівництво будинку, і під селянське господарство, і під садівництво, під гараж, під дачне будівництво. Зрозуміло. А зазвичай стикаються з проблемами, тобто без юридичної допомоги так складно, так би мовити, домогтися своїх прав належного виконання. Як ви гадаєте, якби, наприклад, юристи не допомагали Богдану, то вдалося б все ж таки доказати свою, довести свою правоту? Я думаю, що Богдан такий борець, що він у будь-якому випадку домігся б виконання своїх прав, реалізації своїх прав. Але, ну, я дуже рада, що Богдан і нам довіряє допомагати, і інші ветерани нам довіряють допомагати, якщо вони стикаються з певними проблемами, бо деякі проблеми потрібно вирішувати у судовому порядку або спілкуватися з органами державної влади письмово, що, ну, не дуже просто є для кожного там пересічного громадянина, який не має юридичної освіти. Богдане, а скажіть, будь ласка, от ви, наприклад, можливо, вже ваші побратими, так, ваші знайомі вже бачили про ваш шлях
наприклад, отримання квартири, отримання земельної ділянки, і що не все було так просто, можливо, після того, як все вирішилось, і це можна назвати успішною історією, звертались до вас, питали, як, яким чином, що треба робити, яким шляхом краще йти, щоб, в принципі, менше проблем було? Ні, ну, звісно, хтось питає поради, як ти робив це, як робив то. Ну, що розумієте, це такі бувають довгі шляхи, які проходиш 2-3 роки, потім не сильно і пам'ятаєш. Тому так, ось ви питали, як познайомився з правозахисною групою «Січ», це теж порадив якийсь побратим, познайомив нас з Ольгою. Так, і сам раджу побратимам не опускати руки, теж звертатись, ось, наприклад, до правозахисної групи «Січ», то теж це, ну, і добуватись. Я не думаю, щоб в мене щось вийшло без фахової допомоги. Воно йдеш, так, щось добуваєш, але поки існує закон, це правильно, треба правильно скласти ту ж заяву. Правильно подати, правильно скласти той іск в суд, тому кожен крок, і тут юридичний супровід, і добре, що є чесні такі компетентні спеціалісти, які хочуть допомагати хлопцям. Як інші роблять по-всякому, тут у кожного теж ветерана там, або хлопця свій шлях. То у когось по знайомству виходить, багато знаю бойових заслужених хлопців, які, у яких нічого не вийшло, там, ні отримати, ні добити. Ось як і про мене, там отримав одну ділянку земельну з 5, теж знайшов, сам не шукав мені волонтери, то там 3 роки цих бюрократичних всяких процесів, і потім ще поліція питається в тебе її віджати, якби там накладати арешт не по закону. Хоча у нас всі папери були зібрані по закону, всі інстанції, всі сесії були пройдені. Богдане, а взагалі є такі ветерани, які, в принципі, ну, не готові, так би мовити, виборювати свої, боротися за свої права? Та є різні. Хтось не готовий, хтось навіть пробувати не буде. У когось там важкий психологічний стан, він не може цього робити. І він раз прийде там в кабінет, його пошлють, і він далі це закроється в себе вдома. Ну, зовсім різні люди є, зовсім різні бойові дії, так, УБД багато, а є різні, тут кожен випадок окремий. Тобто, насправді, було б добре, так, Віталіна, якби ось ця вся система була утримання того, що належить за законом, була якоюсь спрощеною, якоюсь, ну, в якому ідеальному варіанті має воно все існувати. Ну, тобто, такі перепони, вони якісь такі, ну, дуже дивні, чому такий шлях проходити, щоб отримати те, що мають. Справа в тому, що ветерани то мають право отримати квартиру, так, наприклад, у строк 2 роки. От 2 роки пройшло, вони мають за ці 2 роки отримати квартиру, якщо вони там стали в чергу, в них є відповідні документи і підстави для отримання квартири цієї. Я впевнена, що не так багато, і з нашої практики не так багато ветеранів АТО отримують квартири вчасно. Чому? Тому що місцеві ради на місцях, люди навіть не знають цієї норми. І мало хто зацікавлений в пошуку можливості надати ветеранам квартири. А крім того, ще й самі ветерани, вони не завжди орієнтуються в нормах права. І інформації не так багато надається от безпосередньо в тих органах, де, ну, там, в місцевих радах, куди ветеран в першу чергу звертається за отриманням житла або там поліпшення умов житла. Якщо б на місцях надавалася інформація, якщо б володіли працівники там, місцевих рад інформацією і законодавством, вони б могли проконсультувати ветеранів і допомогти їм. Але, на жаль, такого зараз, ну, не існує чомусь. Ну, можливо, там в поодиноких випадках, але от наскільки я знаю, в Дніпрі, якщо звертатися просто в Дніпровську міську раду без знайомств, там, не через громадські організації,
ти не отримаєш просто так ні житла вчасно, ні земельну ділянку. Ти маєш сам знайти земельну ділянку, наприклад, щоб отримати земельну ділянку ветерану. Йому необхідно самому знайти вільну земельну ділянку. І це вже проблема, тому що у нас реєстри не оновлюються вчасно, і людина просто не може відстежити, де вільна земельна ділянка, де зайнята. І вже стикається ветеран з певною проблемою, як йому... В яку інстанцію взагалі треба йти, так? Де і дізнаватися? Інстанції різні. Інституції починають жонглювати повноваженнями. Там місцева рада каже ні, це до геокадастру. Кадастр каже ні, це до місцевої ради. Місцева рада потім знову відправляє до АПУ, а АПУ каже, в нас немає такої інформації. І ну куди йти ветерану? Звісно, він піде до правозахисників і вже як шукають правозахисники вірний шлях. От, наприклад, якщо брати ситуацію з земельними ділянками. Ну тут тільки запитами можна дізнатися, яка вільна земельна ділянка. Ну просто так через реєстри ветерани не можуть дізнатися, яка земельна ділянка дійсно є вільна. А потім ще треба подати заяву, правильно її оформити і правильні документи до неї додати. Начебто все просто. І ветерани збирають документи самі і подають цю заяву. І навіть в деяких випадках отримують в кінці кінців дозвіл на розробку плана землеустрою, земельної ділянки. Через 3 місяці, через 2 місяці, хоча ну, термін на відповідь у місцевої ради – це місяць, а вони можуть і через там півроку відповісти, грубо кажучи, що ну, там, вам надано дозвіл. І за цей час, поки місцева рада відповідала і надавала дозвіл ветерану, цю земельну ділянку вже оформили у власність, наприклад. Ну, були і такі ситуації у Дніпропетровській області. І виходить, все треба починати спочатку. Так, так. А потім ще ветерану необхідно піти розробити план землеустрою цієї ділянки. І цей план, він не безкоштовний. І те, що ветеран ну, за цю послугу платить людині, яка може надавати, яка має ліцензію на розробку цього плану, не гарантує йому, що ця земельна ділянка перейде йому у власність. Це от просто один з кроків розроблення плану землеустрою. Потім з цим планом він знову йде до місцевої ради і має місцева рада його затвердити. А затверджувати вона знову може його невизначений період, хоча ну, насправді до 30 днів дається, тобто місцевій, дається на так, місцевій раді, щоб надати відповідь, щоб затвердити цей план. І оце порушення строків, ненадання ну, інформації вчасно, консультаційних якихось, не знаю, співбесід з ветеранами, воно призводить до того, що все ускладнюється. Хоча законодавство прописано ну, в плані отримання земельних ділянок ретельно, на мою думку. Розписані сроки, розписані повноваження конкретних органів. Важливо, щоб на місцях ці закони працювали. Важливо, щоб їх виконували і не порушували строки. Так. От в чому так. Сенс. Давайте перейдемо, у нас ще одна є така велика тема, так, бо оскільки Богдан зараз у суді домагається надання групи інвалідності безстроково, оскільки ви, Богдан, так, разом з дружиною переїхали до Дніпра з Донецької області ще у 2014-му, одразу пішли воювати, а потім через контузію та травми в боях було встановлено 3-ю групу інвалідності, але з необхідністю раз на рік її підтверджувати. Ви розповідали, що це насправді, ось це підтвердження раз на рік, це таке, як ви казали, що ну, таке знущання, так би мовити. Розкажіть, будь ласка, от вашу думку щодо цього, і потім Віталія розкаже, як на сьогодні обставини, які так, є закон, в якому написано правка до закону, якщо травма отримана в зоні бойових дій і не підлягає оновленню
якби, ну, не покращується стан здоров'я, то група інвалідності дається там на порядок вищий пожиттєво. І я отримав поранення в зоні бойових дій, як наша розвідгрупа, ну, там анти-ДРГ, там неважливо, підірвались на вибуховому пристрої ОЗМ-72. Це така страшна заборонена міна, виходить, російська. Вся група, два командира загинули, четверо трьохсотих. Тобто у мене дуже сильна контузія була, є всі документи, ми робили тоді КТ, МРТ, що там закрита черепна, ну, зачем-то закрита черепна мозгова травма, гематома в голові була, там осколкове ранення, уламки і в нозі, по руці пішли. Тобто, ну, в мене чесне посвідчення, в мене чесна група, виходить. Я пішов, да, перший рік обійшов, списали, мені в Києві дали на 2 роки. Потім так в Дніпрі я проходжу кожен рік. Чому знущання? Да, то, що ти маєш пролікуватися в госпіталі 2 рази на рік, то і так само хлопці так будуть лікуватися. Їм так погано, ось це осінню, зимою йдуть загострення. У кого там відбита голова, мозок не дополучає цих вітамінів, ну, починаються проблеми. Всі так будуть лікуватися. Але кожен рік ти маєш зібрати це велику кількість документів, відправляєш їх на МСЕК за 2 місяці, там, я вже звик там, за 3-4 починати той МСЕК обходити. Ти маєш обійти кожного лікаря, немає електронної бази, де, ну, твої діагнози, ти оці папери їм приносиш, вони вносять у базу, втрачаються ті бази. Кожен рік обходиш того спеціаліста, він тебе ще посилає там в одну, в іншу лікарню, і ти маєш, щоб пройти одного спеціаліста, об'їздити весь, ну, все місто, виходить. Потім зібрати цей пакет документів, направити його на МСЕК, а МСЕК потім ще вирішить доправити тебе на дообстеження, наприклад, як мене в цьому році на МРТ. І я просто питаю, чи є там компетентні люди, наприклад, у мене осколки в нозі, мені не можна робити МРТ. Це магніт, і це, ну, як вже звучить, як або замах на вбивство, або некомпетентність. Я кожен рік маю приїхати на той МСЕК і таким людям, які від тебе щось чекають, чи просто сидіти і пояснювати, що в мене болить, що в мене не болить. Якби є закон, хочу, щоб він працював, просто я знаю, є багато куплених інвалідностей, посвідчень, є просто люди заслужені бойові, в яких справді справжні поранення, справжні травми, не можуть просто обійти той МСЕК. Просто хочу, хай закон або для всіх працює, або відміняють, і хай він не працює взагалі, а не для ізбраних він працює, для когось він не працює. Ну, ось моя думка. Віталія, а скажіть, будь ласка, як, я знаю, що ви зараз допомагаєте Богдану у суді, щоб йому надали групу інвалідності все ж таки безстроково, так? А не з підтвердженням, от саме на раз на рік. Розкажіть, будь ласка, як ви, ну, це описуєте і яким чином, так би мовити, з МСЕКом спілкуєтесь? Ну, як справа в тому, що спершу ми з Богданом звернулись якраз до МСЕК, до медико-соціальної комісії. По-перше, вони довго не отримували листа, чи спеціально, чи не спеціально. Тобто вони не отримували листа, який ви надсилали? Так, ми надіслали листа їм на адресу, вони не отримували. Потім вони десь 3 місяці надавали відповідь, коли вже отримали від Богдана листа особисто. І надали, звісно, відповідь негативно. Ми просили встановити групу інвалідності безстроково, посилаючись на те, що Богдан має інвалідність вже декілька років, і кожного року йому доводиться проходити перекомісію, і його стан не покращується. І крім того, та реабілітація, назвемо її так, яку він проходить, вона йому не допомагає, вона не дієва.
І відповідно функції організму Богдана, вони порушені і вони не можуть виконуватись 100%. І за постановою КМУ, дійсно, якщо певні функції організму втрачено і не можуть виконуватись 100%, то військовослужбовець має право претендувати на встановлення інвалідності безстроково. І враховуючи те, що стан здоров'я Богдана, він погіршується з кожним роком, те, що функції його організму не виконуються, ми просили встановити цю групу безстроково, щоб йому не доводилося кожного року проходити перекомісію і доказувати, що його стан здоров'я не покращився за цей рік, тому що є статистика, так, є медичні довідки, які показують, що стан здоров'я не змінюється. Він або погіршується, або залишається таким же самим, і покращень жодних немає. Динаміка така. Стикнулись із тим, що взагалі рішення приймає МСЕК і приймає суб'єктивно. Відповідно, якщо вони вважають, що колись там здоров'я Богдана відновиться, вони не можуть дати гарантії певних, що здоров'я і функції організму Богдана відновляться, але вони так вважають, то вони можуть і мають право надати інвалідність зі сроком там в один рік або там в три роки, в залежності, знову ж таки, від суб'єктивного фактору, як вважає дана комісія. Після того, як ми отримали негативну відповідь, відмову від встановлення безстрокової інвалідності від МСЕК, ми звернулися із позовом до суду, де відповідачем виступає МСЕК, і просимо вже в судовому порядку зобов'язати медико-соціальну комісію провести перекомісію і надати групу інвалідності безстроково на підставі тих постанов Кабінету міністрів, які стверджують, що група інвалідності встановлюється безстроково у випадку втрати певних функцій організму. Зрозуміло. Зараз на якому етапі? Зараз документи в суді? Так, так, відкрито провадження, і відповідно, коли буде рішення суду, ми вже зможемо дізнатися. Скажіть, будь ласка, взагалі були такі ситуації, чи через суд все ж таки вдавалося доводити і МСЕК все ж таки надавав інвалідність безстроково? Практика судова різна насправді, тому що, знову ж таки, повторюся, різні випадки. Випадки різні і дуже суб'єктивно встановлюються групи інвалідності і строк перекомісії. Якщо б був певний перелік хвороб конкретний і строк, на який дається за цим переліком інвалідність, або був перелік хвороб, за якими точно надається інвалідність безстроково, було б простіше і було б легше. І якщо б цей перелік, він ґрунтувався б на, скажімо так, на дослідженнях певних медичних, на висновках медиків, спеціалістів, не зацікавлених, не заінтересованих в конкретній справі, в конкретній людині і так далі, то було б, по-перше, простіше для ветеранів і простіше для медико-соціальної комісії визначати, чи безстрокова ця інвалідність, чи не безстрокова ця інвалідність. І тому практика судова з цього питання дуже різна, тому що такого переліку немає і визначається строк для проходження перекомісії. Як визначить певний там лікар чи певна комісія, в залежності від місця знаходження, там конкретної людини і так далі. Зрозуміло, Віталія. Богдане, Віталія, дуже дякую вам. Богдане, я вважаю, що ви такий гарний приклад для всіх ветеранів, що треба і варто домагатися і відстоювати свої права. Бажаю успіху саме в цій справі, щоб все ж таки ви її виграли. Дякую. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.